У селі Грицеївка Білокураканського району минулої доби згорів сарай площею 90 квадратних метрів. Перекинутися на сусідній будинок та літню кухню вогонь не встиг. Надзвичайники загасили загоряння. По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить надвірна споруда сараю на площі 90 метрів квадратних. О 13 годині 55 хвилин пожежу було локалізовано, а також ліквідовано о 14 годині 37 хвилин. Причина пожежі та сума збитку на даний час встановлюються.